Добрий ранок, любі друзі! Сьогодні неділя, і ми продовжуємо нашу традицію знайомити вас із видатними українцями. Сьогодні наша гостя – засновник, ініціатор створення унікального проєкту «Україна мрій» Олена Присяжнюк. Олена – ідейна засновниця активної групи «Добра, небайдужі серця, Вінниця». Ротарійка в Rotary Club Київ Capital Вінниця «Поста». Письменниця, співробітниця в Українському культурному фонді, а також почесна учасниця Чорноморської асоціації українців. Пані Олена ніколи не зупиняється, вона має дуже активну життєву позицію, вона дуже багато пізнає, має багато сертифікатів у напрямку культурної дипломатії, має 5 завершених навчальних програм з дипломатії, має 3 вищих освіти, 2 прекрасні доньки і постійно генерує унікальні ідеї мультикультурних проєктів. Тож сьогодні Олена поділиться з нами деталями свого проєкту «Україна мрій». Ми чекаємо, коли вона приєднається до нас в прямому ефірі. А поки що... Так, бачу, Олена вже приєдналася до нас. Зараз ми попросимо її відправити нам запит на участь у прямому ефірі. І ми почнемо нашу цікаву розмову. Ви знаєте, що наближається свято Миколая. Це дуже важливе. Привіт, привіт нашим глядачам із Самсуна. Наближається свято Миколая. І ми будемо його святкувати. Так. Чекаємо, поки приєднається Олена. Чекаємо, чекаємо. Добрий ранок! Привіт із України! Привіт! Привіт із Бодрума. Ну, в наші карантинні будні ми вже не маємо ніяких географічних кордонів. Інтернет все зробив доступним для нас усіх, тому ми маємо таку можливість сьогодні поспілкуватися з дуже цікавою, просунутою генератором ідей, такою бізнес-леді, мамою 2 чарівних діточок, дівчат, якщо я не помиляюся. Олено, ми вже домовилися заздалегідь одне з одним натиспілкуватися, щоб позбутися ось цього офіціозу. Ми тут маємо таку приємну, дружню бесіду. Сьогодні хочу поговорити спочатку про тебе, як про особистість, тому що ми маємо такий... таку традицію знайомити наших глядачів із видатними українцями сьогодення і на території Туреччини, і в Україні, ну тому що меж вже немає. Тому розкажи, будь ласка, про себе. Я вже трошки представила тебе глядачам. От тут стільки всього, мені довелося все читати, бо це запам'ятати неможливо. Скільки дій, скільки досягнень, дуже цікаво. От розкажи, будь ласка, про свою діяльність, про Український культурний фонд, про небайдужі серця Вінниця, про Rotary Club Київ, ну і взагалі все коротенько про свою діяльність, дуже цікаво. Дуже дякую, дядечка, дуже приємно, ти стільки всього наговорила. Чесно кажучи, я не можу вважати себе видатною українкою, але я дуже мрію нею стати і дуже багато над цим насправді працюю, тому що завжди є чому навчатися, завжди є до чого прагнути. Ось, є бачення, є щирий порив душі і серця про те, як можна об'єднати українців. Я намагаюся дійсно своїм прикладом показувати, як це треба робити. Не вважаю, що потрібно організовувати якісь тренінги, виходити на сцену, вчити жити людей, варто об'єднувати навколо себе однодумців. Мені дуже сильно з цим щастить, тому що у мене дійсно по житті дуже багато людей, які мене підтримують, які мають таку ж саму систему цінностей. Тому мені це мій головний скарб, головне моє надбання. Це люди, це мій самий великий капітал. Дуже приємно це чути, тому що реально, от ми навіть мали прямий ефір із представником стартап-системи, і навіть він сказав, що для будь-якого успішного, крутого бізнесу треба команда. Людські ресурси – це найважливіше, що ми можемо мати в цьому житті. Ну, ми щасливі мати одне одного. Добре. Так, ми знаємо. Тому гроші не все вирішують наразі зараз. Зараз вирішують багато серця. І тому я намагаюся дійсно з чистим серцем робити справи всі, що я роблю, і в роботі, і в своїх проєктах.
І саме тому об'єднання з Туреччиною це теж з людьми єдиної системи цінностей. Чому мене коли запитують, чому я так сильно люблю Туреччину, вивчаю турецьку мову, тому що дійсно я відчула себе частиною, цих людей, цих душ, тому це єднання міжкультурне, міжнаціональне, воно створює дуже, дуже таку сильну платформу для генерації нових цікавих ідей. І одна із них це Україна мрій, міжнародний проєкт. Я про нього далі детальніше розкажу. Щодо себе, у мене двоє діток, двоє принцес. Я також своїм прикладом показую, як потрібно жити, які цінності потрібно мати, як потрібно любити свою Україну. Я багато навчаю. У нас є зошит мрій у дітей, є книга мрій у мене, в якій ми записуємо всі наші побажання, і потім, коли ми їх здійснюємо, ми обводимо таке сердечко. Клас. І незважаючи на те, що мені 35 років, я маю дуже багато мрій, вони всі глобальні, на щастя. Чомусь не вмію я мислити локально. Ось Супер. і так. І тому в мене багато друзів, знайомих дійсно з інших країн, тому що участь у різних проєктах, у мене було 12 міжнародних проєктів, участь у різних волонтерських проєктах дає мені змогу подружитися з дуже багатьма країнами і людьми різних національностей. Це неймовірна енергія, неймовірний досвід Це дуже збирати різні. розширює кругозір, це дає тобі Так. нестандартне бачення, народжуються якісь нестандартні ідеї, коли ти розумієш, що є якась інша культура, якісь інші традиції, якісь інші потреби. Але люди, в принципі, скрізь Багато. люди мріють. Я така сама мрійниця. Мені теж дуже імпонує ця енергія такого чогось, такого дитячого. Але ж дійсно мрії, ті, хто вміють мріяти, ті рухають цей світ. Добре. Давай одразу перейдемо до України мрій. Як взагалі з'явилася ця ідея? І що це за проект? Ну от просто дуже цікаво послухати, тому що ми мали можливість долучитися, стати партнерами цього проекту, і ми хочемо, щоб якомога більше людей дізналися про нього, тому що кожен може прийняти участь у цьому, навіть наймінімальнішим внеском зробити цей проект ще більш масштабнішим, і просто помножити добро і мрії цього світу на мільйон. Насправді ідея завжди була. Вона, як і дійсно, цей проект має таку масштабну концепцію, дуже глибоку, але вона не на папері, вона ось тут. Саме тому проект побудований на емоціях, які потрібні усім національностям, усім країнам. Тому що особливо зараз цей період, тому що, незважаючи на релігії, наші якісь мовні розбіжності, ми всі прагнемо до одного, до любові, до добра. До того, щоб бути потрібними, щоб мати якесь визнання, щоб про нас знали, про нашу діяльність, так як хтось чимось займається. Тому проект на цьому побудований, і ми виступили з такою ініціативою об'єднати українців на такій платформі. Україна мрій – це лише перший щабель, наразі який ми робимо до Дня Святого Миколая проект, тому що це буде велика платформа, міжнародна фундація здійснення мрій, над якою я працюю вже 3 роки. І нарешті наважилася офіційно про це заявити і зробити. І я щиро вражена про те, скільки країн, скільки людей до нас долучається абсолютно безкоштовно, абсолютно на щирих також емоціях. Це відчувається навіть дистанційно, навіть в Австралії або Новій Зеландії. Так, Ці сьогодні емоції, ця енергія передає. навіть посольство Японії сьогодні зробило пост вашої новини. Це дуже класний рівень, це високий рівень. Олена, а для тих, хто не знає, от взагалі перший раз зараз почує про цей проект, трошечки в деталях, що це за проект, чиї саме мрії ви будете здійснювати, хто має можливість приєднатися до цього, де це буде відбуватися, коли, як підготуватися до участі, як взяти участь. От у всіх деталях ми хочемо, щоб ті люди, які нас Добре. сьогодні дивитимуться, просто після ефіру одразу пішли і почали також це робити. Ми запрошуємо чарівників до країни мрій. Зробити це легко. Потрібно знайти у Фейсбук або Інстаграм напис «Україна мрій», поставити лайк, і автоматично людина доєднується до чарівників, які створюють Україну мрій. Ось Так, ця так. сторінка, у мене вона відкрита. Це пост про Олену. Так, зараз покажу ще, як виглядає сама сторінка. Тобто, що ми робимо? Проєкт Ми заходимо. називається ми пишемо У з маленької букви Країна, це значить велика країна. Україна є великою країною мрій.
І одночасно ми показуємо це тим, що не лише Україна, а кожна країна, де проживають українці, вони дотичні до цього проєкту, до цієї тематики. Цей проєкт створений для українців українцями. Тому долучитися, я ж кажу, дуже легко доєднатися до сторінки. Далі ми публікуємо усі новини, які є. У нас запланований прямий ефір 12 грудня. Це буде інтерактивний урок для діток з написання мрій. Ми взяли методику освітолії, відомої платформи освітньої. І цю методику розробили найкращі вчителі України за версією одного міжнародного конкурсу. І ми в прямому ефірі будемо вчитися писати мрії. Усі буде заготовка єдиного шаблону, кожен з яких може безкоштовно роздрукувати. Також цю методику можуть абсолютно безкоштовно скачати представники освітніх закладів української діаспори в різних країнах світу і провести цей урок у своїх суботніх школах для наших українських діток. Це один етап. Далі ми пропонуємо опублікувати усі мрії з хештегами відповідними для того, щоб заполонити мережу інтернету цими позитивними світлими емоціями. Ми пропонуємо цей проект не лише для діток з малозабезпечених сімей, хоча він також сюди підходить, ця цільова аудиторія. Ми пропонуємо цей проект для кожної сім'ї, для того, щоб популяризувати сімейні цінності, і для того, щоб батьки знали, про що мріють їхні діти, сіли разом 12-го числа, написали ці мрії і здійснили їх. Також щодо діток ми пропонуємо такий ресурс, ми його анонсуємо на тому тижні, де безкоштовно кожний батьки зможе, заповнивши Google форму, зробити безкоштовне відеовітання з новорічними святами своєї дитини. Тобто герой, або Святий Миколай, чи Дід Мороз, хто як любить вважати, в яких країнах, буде звертати до дитини по імені, буде говорити, про що дитина мріє, про що дитина любить. І це буде персональне відеовітання, абсолютно безкоштовно, для кожної дитини, яке буде приходити на електронну адресу батьків, які заповнять Google форму. І тому ми просто поширюємо ці гарні емоції. Я думаю, що таке вітальне відео буде дуже гарним сюрпризом для кожної родини, такою пам'ятною подією. Дитина виросте і буде дивитися, про що вона мріяла, згадувати усе це. Ось слідуючий супер, от реально так. На цьому етапі хочу свій коментар ставити, не можу. От такі позитивні емоції аж розпирає, ну чесно. От хтось сидить і жаліється на те, що о, карантин, не можемо вийти, там не можемо все. А хтось створює такі проекти, які навіть через декілька років, чи через 20-30 років це відео буде в тебе, і ти будеш пам'ятати про це. В тебе буде ця емоція кожного разу, коли будете переглядати. Це насправді дуже така вже історію, ми вже творимо історію позитивну. Дуже круто, мені дуже відкликається. Кожен з нас творить історію, кожен з нас є дипломатом своєї країни, представником, тому дуже важливо це промоція українства, і відео українською мовою, і україномовний контент. Ми намагаємося робити професійно, наскільки ми це можемо, наскільки вміємо, не претендуємо на Оскар і визнання, я не знаю, там, мегадосяжності, але намагаємося робити щиро від душі те, що вміємо, з командою однодумців, тому я думаю, що все вийде. І це ж проєкт не матеріальний, він не потребує якихось там вкладів, не потребує ніяких затрат дуже великих часу. Це реально просто таке family, сімейний час разом. Ну, класно, мені вже подобається. Треба буде... Так, я хочу сказати відверто, що, наприклад, у мене є позиція, так, і у моїх партнерів, з Туреччини, Людмила Шимко, це голова Чорноморської асоціації українців, спільно з якою ми цей проект впроваджуємо. Ось, і у нас є бачення про те, що поки що ми не анонсуємо навмисно цей проект у пресі. Чому? Тому що нам дуже дійсно цікаво подивитися, як люди реагують, що люди читають. Ми хочемо наповнити медіа-контент позитивом і добром, і щоб люди доєднувалися самі. А далі, звісно, ми будемо анонсувати це все робити, але наразі у нас майже 10 тисяч охоплення за 2 дні. Дуже багато підписників, дуже багато коментарів, тому ми щасливі, що за 2 дні дійсно 10 тисяч людей змогли побачити, змогли поставити лайк і долучитися, скачати якісь методичні матеріали. Далі ми анонсуємо велику подію в прямому ефірі, але це буде теж на наступному тижні, тому кожен зможе долучитися. 12 грудня – це буде який день? Неділя? Субота. І потім наступної суботи – це вже буде 19 грудня. До 19 грудня здійснюємо мрії своїх дітей, а також дітей з малозабезпечених сімей. Ми залучаємо спонсорів, партнерів для того, щоб максимально допомогти іншим діткам здійснити їх мрії. Можна також перерахувати кошти на потреби будь-якої дитини, але
У нас принцип, щоб кошти перераховували не нам, а безпосередньо батькам. Ми даємо контакти, даємо реквізити, напряму зв'язується з дитиною, яка важко хвора, і будь-який партнер з будь-якої країни може допомогти цій дитині напряму, тобто бачачи, що це дійсно справжня ситуація. І я думаю, що чесність понад усе. Знаєте, коли наближається Новий рік, і, ну, в Туреччині, я би вам показала, тут за вікном зелень, море, сонце, але в нас же новорічний настрій також є. Ми вже встановили собі ялинку, коли скрізь ці декорації, трошки прохолодніше вже ввечері стає, все в цих вогниках. Ну, якийсь такий піднятий настрій, і хочеться творити добро. От реально, не знаю чому, чомусь в червні не хочеться так, як хочеться цього перед Новим роком. І всі люди, ну, от багато дуже людей реально починають думати про те, а кому ми можемо допомогти. Я думаю, що навіть найменша допомога, але коли нас багато, це буде ефект вау. Олено, добре, давай ще раз. Значить, у нас сьогодні ефір, ми знайомимо людей із деталями цього проєкту. Вже всі зрозуміли, що це за проєкт. Знову ще раз показуємо сторінку у Facebook із рекламою події на 12 число наступної суботи. А о котрій годині? Бо щось не побачила. Чи ще немає? А ми події ще не анонсували, тому що готуємо декілька сюрпризів. Я зараз не хотіла би їх озвучувати. Добре. Коли буде підтверджено всіх партнерів, ми обов'язково анонсуємо, і всі, хто підписаний на сторінку, і інші люди зможуть долучитися. Я хотіла ще сказати, Діаночка, про ще один важливий компонент, який ми взяли на себе. Це такий теж важлива робота, дуже велика. Вона, звісно, не завершується зараз через тиждень, тому що дуже багато запитів вже поступило. Запити про що? Ми хотіли на цій платформі «Україна мрій» показати максимальну діяльність нашої української діаспори і дійсно українців, які творять Україну, які творять своїми серцями, своєю роботою. Ми пропонуємо таке партнерство, воно абсолютно безкоштовне, але кожен може опублікувати себе, свою фотографію, да, з нашим макетом, розказати, про що він, чим він займається, який внесок робить, показати свої успішні кейси. Успішні кейси – це дуже важливий компонент, тому що ми показуємо, які проекти ми створюємо. І будь-який партнер, зайшовши з іншої країни, може подивитися, що у Туреччині є діаспора, яка робить ось такі проекти, може доєднатися. І за от 2 дні у нас вже до мене звертаються особисто людей багато з подякою, що все життя, що шукали, не могли знайти, а ось зайшли на сторінку, подивилися, знайшли проект і партнера в якійсь там країні. І це мега важливо, і це мега круто, тому що така колаборація, таке єднання на одній платформі, це є дуже важливо. Ми будемо її постійно наповнювати, і «Україна мрій» стане платформою для здійснення і творення дуже багатьох міжнародних проєктів, які в нас заплановані. Це перший початок, перший щебель. Тому ми запрошуємо всіх доєднуватися, партнерів. Супер. І висвітлювати про себе діяльність. А ті люди, які будуть долучатися, це буде формат онлайн-уроку на сторінці Facebook, чи може якась зустріч в Zoom, чи якийсь, ну, в якому форматі це буде відбуватися, щоб людей налаштувати, що їм потрібно буде зробити наступної суботи? Їм потрібно буде роздрукувати макети, заготовки листів, які ми будемо створювати, на основі яких будемо писати свої мрії. Тобто, щоб всіх був однаковий, звісно, можна і своє. Але ми пропонуємо однаково, щоб це було дійсно в одному форматі, щоб потім ми могли поширювати і Фейсбук, і Інстаграм, і соціальних мереж, щоб це був єдиний формат, щоб було видно, що це дотичність до цього проєкту. Також ми розробили єдиний формат уніфікований в кольорах України. Кожний партнер може його абсолютно безкоштовно використати, додавши свій логотип. І промоціювати цей проєкт і свою участь у ньому. Угу. Тому 12 числа потрібно бути в прямому ефірі, це буде трансляція на Facebook, YouTube, відповідних медіаресурсах. І ми плануємо там і живий урок, і показ мультику, і показ феєричного наукового шоу для діток. Тобто, я думаю, це буде такий цікавий контент, такий виступ онлайн, правда, але він буде. Ну, зараз в умовах карантину вихідного дня, який ввели нещодавно в Туреччині, це просто супер, тому що, ну, зараз всі сидять вдома, не виходять, не в кожного є там бахче, сад свій. Діти сидять вдома, і вони в основному сидять з телефоном або з комп'ютером. Тому це просто панацея, скажу я вам, дуже вчасно, дуже правильний захід. Я думаю, з Туреччини багато хто доєднається, тому що партнерів, як мінімум партнерів, вже я бачила навіть у вас на сторінці і організація українців в Самсуні, і ми в Бодрумі, і в Ізмірі, і в Анталії. Це дуже багаточисельна українська діаспора, там дуже багато діточок. Тому я думаю, що у вас буде
це дуже велике приєднання. Дивіться, щоб вас сторінка витримала, бо багато людей буде. Треба, щоб такий міцний був ресурс. Так, наразі у нас 9 країн підтверджено учасників. Я сподіваюся, що ми поширимо ці масштаби. І я ж кажу, потрібно працювати багато над цією ідеєю. Тому ми це розуміємо, концепція є глобальною, і ми сподіваємося, що суботні школи до нас будуть долучатися. Ми будемо пропонувати цікавий контент для проведення суботніх уроків для дітей. У нас є певні розробки, які ми також часто будемо анонсувати. Тобто, в межах цієї платформи буде багато цікавого. Супер. Олена, ну ти просто своєю енергією, навіть в мене вже бажання щось робити. От де ти береш цю енергію? Навіть ти зараз турецьку мову вивчаєш, я знаю. До речі, поділися, будь ласка, своїм досвідом щодо вивчення турецької мови. Як ти взагалі наважилася на це? Як, де ти її не вивчала? На якому ти етапі зараз? Дуже цікаво. Хочу зізнатися, що кожну країну творять люди. І саме через людей відбулося моє закохування у Туреччину, знайомство з волонтером, який приїхав і жив у мене 2 місяці вдома. Це був волонтер з Туреччини програми ISAC і МІН. І от він приїхав і звіяв всі стереотипи, що Туреччини, турецьких людей, культури і багато тих, що я чула. І дійсно це відбулося перше таке знайомство. Це був ризикований крок, але він був того вартий. Наразі я почала вивчати можливості, як можна поїхати до Туреччини, якісь культурні обміни, і познайомилася з багатьма людьми, зокрема з Людмилою, і поїхала в Самсун, закохалася назавжди. Приїхала з твердим переконанням, що потрібно вчити мову, потрібно створювати спільні ініціативи. Наразі я вивчаю 3 місяці. Можу коротко сказати про себе, хто я. Будь ласка, скажи, що набуть турецького, дуже цікаво. Добре, тільки не сидіть строго. Ні, ніяк судити не будемо. Будемо насолоджуватися. Ця мова для мене не складна, дуже цікава, можливо, тому що сильна мотивація. Тому легко. У мене гарний вчитель, педагог, тому ми онлайн займаємося 3 місяці. Окей, там вам. Міравала, Беним Адим Олена, Соєдин Присяжнюк. Пендерас Терчай Дельйору, Сатича, Пуч Айдир, Трукче Дезлері, Алейору. Українця, русця, ве, інгліжє, конушойором. Бен, Україна лиїм. Вініця, белі діє, межлісін, де. Ве, Україна, культур, вактам, де. Вау! Конушойором. Машаллах! Бен, чок, позитвіфім. Бен, чок, позитвіфім. Інсанлари, ве, хаяти, сувійором. Бір, хаїр, куриманун, башиїм. Вініця, декі, ротарі, колюбун, деїм. Аріка Сен! Браво! Дякую. Чок, щащі родим. Я дуже здивована, реально. Ну, наші українські жінки, вони такі, за щось взялися, все. Море по коліна. Круто. А дійсно, чи була такою легкою турецька мова, з якими, можливо, хоч якісь складнощі були у вивченні? Наприклад, граматика. Ну, от свій досвід. Скажу відверто, що я така людина, якщо з чимось стикатися, у мене одразу виникає ідея, як потрібно це покращити. Коли я почала шукати можливості вивчення турецької мови, їх було, справді, зовсім небагато. І в основному всі російськомовні, і в інтернеті, і усюди. І в мене виникла ідея, як створити цікавий ресурс для вивчення турецької мови, для української мови. У нас вже є партнерство і погодження, ми також скоро анонсуємо. Це буде і платформа відповідна, і дуже багато цікавих інтерактивних матеріалів. Ось, і для мене наразі не важка, дуже цікава, абсолютно відрізняється від української мови. Скажімо так, логічна мова турецька, математична. Оскільки я не дуже люблю математику і такі складні науки, а тут такий трансформер, який потрібно скласти, такий пазл, треба було. Ось, це правда, точно, що пазл, точно, це дуже влучне слово. Тому мені довелося полюбити складати пазли і складати певні математичні формули, але насправді мені дуже подобається, правда, щиро, і я продовжую вивчати, сподіваюся володіти нею просто бездоганно. Це моя мрія також іще одна. Супер. Ну, взагалі, бажаю успіхів. Це дуже респектабельно. Це не англійська, і не французька, і не іспанська. Це дуже, дуже дейщик, як то кажуть. Дуже інакша мова. Я хочу сказати, що коли я приїхала в Туреччину, перші 7 місяців, навіть може рік,
Я присвятила лише вивченню турецької мови, і завдяки цьому багато чого досягла, багато чого для мене легшим стало, більш доступним, тому що мова, звичайно, це наше все. До речі, вчора був день народження Олександра Олеся, якщо я не помиляюся, нашого українського поета. Ми робили пост. Він дуже, дуже, в нього патріотичні вірші щодо мови. Я вже перечитала вчора всі його вірші, зараз не згадаю цих рядків. Я знаю, що ти також пишеш вірші, я знаю, так? Також поетеса. Так, ти пишеш так, турецькою мовою також? Так, турецька мова в мене. Зараз не буду вже ритися в своїх книжках. Так, в мене є десь 15 віршів турецької мови, але вона дуже складна для написання в плані рими. Тому що багато слів закінчується, ну, однакові закінчення, або треба дуже арго, такі дуже складні старі слова, чи шукати, щоб якусь цікаву риму підібрати, або римувати вже одне й те саме, але це Гёкче Ньолду Елена. Нам пишуть о, хочу вірш, Мілашенко пише. Будуть і вірші в нас, до речі, Так, вірші будуть також. У нас є ідеї щодо створення літературних дуже цікавих проєктів, вони також будуть міжнародними. На даній платформі будуть об'єднувати всі країни, які до нас зараз долучаються. Чому? Тому що до поезії я ставлюся дуже прихильно. Я сама пишу вірші з 6 років, але 29 років я це все ховала і навіть нікому не показувала. Якось так вважалося, що мало кому потрібно добро, якісь емоції, а потім, напевно, життєвим досвідом зрозуміла, що дуже багато людей, кому це дійсно потрібно. І в мене є такий бренд, мій називається Little Girl. Чому? Тому що це така маленька дівчинка, яка і в мені живе, і напевно в кожній жінці. І в мене є свої дві Little Girl. Тому є ідея створення інклюзивної арт-книги у мене також, яка буде перекладена 14 мовами. Це буде книга з доповненою реальністю, з віртуальними подорожами в Україну, відомими локаціями. Це буде музика українських композиторів, але в аранжуванні виконавців з інших країн, тобто, щоб робити оцей мультикультурний мікс. Ось тому багато цікавих ідей. Над цим я також працюю. Супер, ну творчі люди, от тут одразу відчувається ця емоція творення, коли ти можеш створити, щоб це не було, якусь картину, вірш, написати оповідання, і створити проект, його втілити в життя, це такі дуже класні вібрації, вібрації створення. Цим потрібно ділитися. Таких людей завжди потрібно цінувати, ми їх цінуємо. І вони можуть зробити наш світ кращим і роблять, не тільки можуть, і роблять його кращим. Добре, Олено, скажи, будь ласка, а які ще, окрім поетичних, соціальних проєктів для дітей, може якісь, я зачитувала інформацію про ваш фонд, зараз вже загубила, як він називається? Небайдужі серця. Так, так, Небайдужі серця – це активна група, створена майже 4 роки тому. За цей час ми провели 35 проєктів соціального, благодійного, культурного характеру. Також виступили партнерами в дуже багатьох інших ініціативах. Це також така неформальна група людей, я їх називаю «Ангели добра», тому що це люди, які в щось вірять, які без зайвих запитань перераховують кошти, наприклад, на якісь потреби, на допомогу діткам. І знову ж таки, використовуючи культурний компонент, освітній компонент, не лише благодійний. Ми намагаємося поєднувати усе це для того, щоб створити добро, не лише прийти і віддати якийсь подарунок, а зробити особистий внесок, душевний, поділитися частинкою чогось, щоб залишилось для майбутнього, для розвитку цієї дитини, наприклад, так? І тому намагаємося поєднати і менторство, і благодійність. І ця сама група «Небайдужі серця», і наразі вона є моїм таким джерелом і також натхнення, і вірую в людей. І дуже багато, скажуть, чарівників, я їх називаю чарівниками, які створюють зараз Україну мрій. У нас дійсно велика команда, тому я сподіваюся, вірю, що це добро пошириться максимальними масштабами. Так, ми всі маємо можливість приєднатися до цього. Навіть найменше твоє зусилля, найменший твій потяг помножує усе. 1 + 1 – 11.
Так, добре. Ну, ми вже півгодинки поговорили, дуже інформаційно. До речі, хочу ще раз нагадати, що що ми можемо зробити на зараз, це підписатися на сторінку у Фейсбуці, лайкнути. До речі, у вас вже, я зараз подивлюся, 430 людей, 446, так, вже приймають участь. Ну, супер, дуже приємно, чи це два дні? Це феноменальні результати. Без преси, без анонсування в жодній пресі, дійсно, в жодній. Це феноменально. Це показник, про що я говорила спочатку, це показник того, скільки людей у це вірить, і для нас це мега важливо зрозуміти, скільки людей не на піарі, не на якихось інших показниках, а от на пориві серця готові долучатися. І ми бачимо, що ми це робимо недаремно, і сподіваємося, що все вийде якнайкраще. Тому запрошуємо до нас, до країни мрій, до наших, ставати нашими чарівниками. Так, і 12 грудня, будьте готові, це субота, я думаю, в який час буде ще анонс. Підготуємо всі роздруковки для праці над своїми мріями. До речі, а як ти вважаєш, чи буде цікаво написати свою мрію навіть дорослим? Може хтось приєднається, в кого немає дітей. Чи буде це цікаво для дорослих? Так, я дорослих точно цікаво, я впевнена. Ти чутки дорослі, як я, які мріють, я думаю, що буде дуже цікаво. Я можу показати, ось моя книга мрій. Клас! Ну все, тепер мені зрозуміло. Масштаб мрії. Які дійсно дуже багато списано, дуже багато написано. Я тут і клею, і пишу. Це те, про що я мрію. Ось, і якщо хтось такий самий мрійник, і ні. Я знаю, наскільки це важливо здійснювати мрії, тому що сама багато років не наважувалась навіть озвучити те, що я хочу. Наразі, коли я записала і подивилася, що їх більше сотні, розуміла, що потрібно щось робити, життя одне, і варто за мрії боротися, і варто для цього багато дійсно працювати, щоб домогтися. І є дійсно мрії дуже великі, які не приходять вже завтра, для яких потрібні роки або навіть багато років. Ось тому мріяти потрібно, мріяти варто. Це космічна шалена енергія, яка надає крила, яка надає вогонь в очах. Коли питаю, звідки в тебе енергія, я ні звідки її не беру, вона в мені, як би це не звучало банально. Космічний двигун, ти сама себе її генеруєш. До речі, це позитивні емоції і така енергія шалена, енергія створення. Це класна база для здоров'я фізичного, тому що у нас гормони грають, у нас зміцнюється імунітет. Це правда, це науковий факт. Тому давайте, найкраще, що ми можемо зараз зробити для себе і для своїх сімей, просто кайфанути, написати свої мрії, дізнатися дійсно, про що мріють діти, тому що не всі ми знаємо. От, і 12 грудня я буду чекати, я 100% приєднаюся, мені дуже цікаво, і так наша громада з Егейського узбережжя, у нас теж багато діток є, і ми всі приєднаємося з великим задоволенням. Я особисто хочу подякувати тобі, Олена, за таку ініціативу, вона реально заражає своїм позитивом, своєю благородністю, і взагалі класними емоціями. Тому ми з тобою, ми всі разом, ми це будемо продовжувати. Я відчуваю, я тебе дякую. Знаєш, Тетяночка, я хочу сказати, що я безмежно чекаю не самого прямого ефіру, я чекаю, напевно, вже ситуації після нього, коли буде з'являтися в мережі фото і відео цих емоцій щирих дитячих, цих сліз, радості, коли батьки здійснюють їхні мрії. І з нашим хештегом «Україна мрій» це для мене буде просто найбільший подарунок життя, бачите, як ці мрії здійснюються, тому я дуже очікую. Так, і ще хочемо нагадати, що це робота два дні, як існує сторінка, але робота над цим проєктом була здійснена дуже велика, дуже багато років, багато досвіду, і на формування бачення цього, що саме важливо, як це зробити. Ну, супер, я думаю, що Олена Присяжнюк наша реальний ідейний лідер. Дуже приємно познайомитися з тобою, дуже приємно спілкуватися. Ми всі лідери, і ми
дуже потужна команда, тому дуже дякую. Так, ми будемо потихеньку завершувати. От у нас трошки почитаємо коментарів. Питань нам не поступило. Думаю, що багато інформації ми дали, всім сподобалося. Так, супер, пишаюся вами, дівчата, Олена, Людмила, Діана, ви такі молодці, круті, Конія долучається, вони нас дивляться з Коні, так, із Абу-Дабі, здається. Так, Санічок Севіорус. Так, десь я бачила такі цікаві коментарі, не можу не прочитати. Працюємо як бджілки, це правда. З нами Абу-Дабі. Так, приєдналась з вами Україна в Еміратах. В Еміратах дуже класна українська діаспора. Я бачила, вони там і перегляд фільмів організовують, і День вишиванки, і стільки багато. Ну, дуже приємно дивитися, спостерігати. Потрібно знати про це, потрібно показувати, що роблять. І ми дуже сподіваємося на цій платформі висвітлити. І кожен буде шукати партнерів, мережуватися, створювати нові проекти в різних країнах. Це найкраща моя нагорода. За все те, що зробимо. І я чекаю на поетичний проект і долучуся одразу до всього, що тільки можна. Поезія, це теж моя. До речі, якщо я... Мені соромно зізнатися, але я теж людина. Сьогодні 6 грудня. Мені здається, чи сьогодні день української армії? Напевно, у нас вже стільки разів відбувалися ага. зміни. Тому що День козацтва у нас, здається, 14 жовтня, а 6 грудня ми не ще є. Тому що, знаєте, в Туреччині ми мало святкуємо такі свята. І, здається, сьогодні День української армії. Треба перевірити. Ну, якщо ми праві, то ми вітаємо. Усі, хто долучається, хто дотичний до цієї події. Вчора в нас був, як я казала, день народження Олександра Олеся. Я ж Олександр Олесь, так? Ага, так, це батько Олега Ольжича, правильно. Про що згадала, в нього такий вірш є: «О слово рідне, орле скутий». Так мені він сподобався вчора. Це зі шкільної програми нашої, коли ми вивчали їх на пам'ять, ці вірші. Вони в наших сторіс, до речі, є. Ну, а можна попросити тебе твій вірш почитати? Можливо, ти можеш? Можу, але мені треба будь знайти. Чи подивитися, які наші українки в Бодрині, в Туреччині. Що вони створюють? Я знаю, що ти також видала і не одну книгу. Так, так. Ну, от перша, яка мені потрапила під руку, це збірка творів українців в Туреччині. Тут декілька авторів мене запросили до участі. Це з ініціативи «Україна Айлі Сідерниї», організації українців в Анталії. 2018 року такий проект був здійснений. Така тут красива обкладинка, о, і ну, всередині. Гарний макет, дуже гарно. Угу. Зараз спробуємо знайти себе. Досі дуже цікаво, дуже приємно відкривати кожного разу, навіть перечитувати от інших авторів. О, Тетяночка, дуже просимо тебе. Так, ну добре. Це натхнення, це ще одне джерело натхнення в поезії. Так, так, це реально, от чим мені подобається українська саме поезія, я її намагалася переводити українські вірші на турецьку мову, ну, якось навіть англійською якось легше передати і настрій, і оцю риму, і ритм поезії турецькою більш складно, тому я більш турецьку літературу оригінальну читаю. Так, в мене тут є один вірш. Я його трошки переробила. Хочу його відкрити. Хочу його відкрити в такому вигляді, в якому він вже в новому існує. Але для цього мені потрібен час. А може поки я пошукаю, може ти зачитаєш якийсь із своїх віршів? Може ти знаєш на пам'ять, бо в мене дуже багато, багатьма різними мовами. Я коротенько скажу один вірш, теж який зв'язаний з дуже дорогою людиною, яка мене підтримує і на молитвах якої... Я роблю все те, що я роблю, це моя мама. Я хотіла б він коротенький про маму вірш. Навколо незліченна кількість квітів, краса і шарм яких
наш зір вражають. Є серед них одна єдина квітка, зрівнянь, як її не було і немає. Вона благословляє серцем чистим, у ній любов свята, в ній велич храму. Зберіть всі аромати квіт барвистих, вони ніщо із тим, як пахне мама. Так ніжно, так приємно. Ну, класний вірш, супер. Мені вже цікаво почитати, послухати якісь інші. Може, ще якісь є? Є, я їх також анонсую у книзі. Ідея книги пов'язана з Little Girl, маленькою дівчинкою. Це не лише та, яка мені, це з Україною, тому що Україна наша дуже молода, як молода дівчина. Також проходить ці турбулентні шляхи дорослішання, скажімо так, становлення, так як кожна людина проходить свій духовний розвиток. Тому це все я поєднала, якось зібрала з енергію і сподіваюся, що поезія моя відображатиме шлях кожної людини, навіть нашої держави України, до дорослішання. Так що я сподіваюся, в наших літературних вечорах, проєктах міжнародних ми доєднаємося і буде дуже цікаво. Така різностороння розвинута особистість, мені дуже приємно. Так, ну я не знайшла свій вірш, буду зараз, не знаю, буду зараз імпровізувати на ходу. Це саме найкраща імпровізація. Так. І справжність. Султанів, шейхів чи королів ніколи не було на нашій землі. У нас були гетьмани і козаки. І слава про них росте крізь віки. Силою духа, вогнем і мечем, поміж скелетів ворожих нікчем, вона проросла у всесильний народ, міцніший столітніх гірських пород. Хто їздив, літав та хоч пішки ходив, хто бачив у світі хоча б пару див, хто спогади про Україну плекав, хто еміграції солі пізнав, той, хто ходив від полів до морів, а перед очима Дніпро майорів, той знає, що то за сум, що за біль, коли чужа мова луна звідусіль. Всьому є цінність і всьому ціна. Країн більше ста, батьківщина одна. Хай добрим словом нас поминає вона. Хвилинка патріотизму. Це важливо, якраз дотично до теми України мрій, тому що Україна мрій побудована на цінностях, побудована на патріотизмі, на щирій любові до України, до українства, до промоції. Тому дуже дякую, Діана, дуже влучно. Так. Добре, ми будемо заходити на посадку, як то кажуть. У нас вже 44 хвилини наш ефір. Бачу, люди тільки приєднуються, але ми збережемо. Ми тільки злетіли. Так. Ми збережемо цей ефір, щоб люди могли ще передивитися. Це була наша рубрика, в якій ми знайомимо глядачів із видатними українцями. Олена Присяжнюк. Реально видатна українка, на мою думку. Дуже приємно було поспілкуватися. Я бажаю тобі натхнення, сил і завжди віри в те, що така справа – це добра справа. І які б не були перепони на шляху, складнощі, завжди вони всі пройдуть. І завжди така справа буде здійснена, і всі будуть щасливі. Множити щастя – це непроста робота. І я тобі бажаю літати і брати з собою в польоти крилатих людей. Їх навколо багато. Ти цим це здатна, у тебе крила є також. Тому мрії, літай, нехай мрії здійснюються. Дякую, дякую. Дякуємо усім глядачам. У нас багато глядачів, багато коментарів. Дуже приємно. Ми будемо продовжувати цю традицію. І 12 грудня на сторінці у Фейсбуці «Україна мрій» доєднуйтеся до прямого ефіру, до уроку, а потім будемо дивитися, як здійснюються мрії. Щиро дякую ще раз за ефір, усім класної неділі і до нових зустрічей! До зустрічі! Щасливо. Дякую! Пока! Бувай, бувай! Бувай!